21 сесію 8 скликання пожарного комітету. Про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Бужки селищної центральної громади на 21 рік. Про розгляд прогнозу бюджету Бугуської селищної ради на 22-24 рік. Утворення старостинських управлінь Бугуської селищної ради та затвердження положення про старосту. Про утворення постійної діючої лічильної комісії Бугуської селищної ради та затвердження її персонального складу. Про утворення до рішення, про внесення до рішення сесії селищної ради 24 грудня 2020 року номер 60 про затвердження структури та чисельності апарату Побузької селищної ради та виконавчих органів 15 лютого 2021 року зі змінами. Про затвердження положення про відділ Центр надання адміністративних послуг Побузької селищної ради в новій редакції. Про затвердження переліку базової мережі закладів культури місцевого рівня Побузької селищної ради. Про виплату одноразової допомоги дитини позбавлено батьківського піклування після досягнення 18-річного віку. Про затвердження положення, про нагородження грамотою та подякою відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради. Про надання згоди на передачу в оренду частини нежитлового приміщення комунальної власності Побузького ліцею. Про затвердження змін до рішення сесії від 15.09.2020 номер 510 про утворення комунального некомерційного підприємства Побузька селищна лікарня. Про відшкодування витрат, пов'язаних з наданням окремих категорій громадян під оплати послуг зв'язку. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Тут в мене прізвища нема. Про затвердження, про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність також тут відсутня. Про припинення права користування земельною ділянкою громадянина Василенко Т.В. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність. Про надання земельних ділянок у власність громадянину Пастушенко Наталії Васильівні. Про надання земельної ділянки у власність громадянину Гаврікову Миколі Володимировичу. Про надання дозволу на передачу орендної земельної ділянки суборенду, про припинення права постійного користування земельною ділянкою, про відмову в наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва індивідуального гаража, про зміну орендаря шляхом підписання тристоронньої додаткової угоди до договору оренди землі від 05.03.2007 року, про відмову в наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду, про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ «Марстрой Груп». Значить, сьоме, шановні депутати, сьоме питання порядку денного, воно не опрацьоване до кінця, так як не надійшов відповідь нам за ПК «Розкіжна», тому ми його знімаємо з порядку денного до опрацювання. Прошу внести четверте питання, внести першим питанням. Спочатку ми оприділимося з лічильною комісією, і потім всі питання підуть. Хто проти, хто за. Щоб питання просто в четверте перенести на перше. Оприділимося з лічильною комісією. Шановні депутати, прошу голосувати за порядок денний зі змінами. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Значить, про утворення постійної діючої комісії Побузької селищної ради та затвердження її персонального складу. Я зачитаю. Про утворення постійної діючої лічильної комісії Побузької селищної ради та затвердження її персонального складу. З метою організації проведення визначення та узагальнення результатів відкритих поіменних та таємних голосувань депутатськими депутатами Побузької селищної ради у відповідності до пунктів 2 та 4 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частини 3 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні,
Сесія селищної ради вирішила утворити постійно діючу лічильну комісію для підрахування голосів на термін уповноваження ради у складі 5 депутатів Бобуської селищної ради. Прошу затвердити склад постійно-лічильної комісії. Моя рекомендація, все-таки, Григорій Віталійович, ваша 100% повинна бути. Далі за бажанням. Чому? Ні, ви повинні бути в комісії. Чому? Тому що питання неправильних підрахунків, чи там правильних, чи були з помилками, то звучало від вас, тому рішення таке було прийняте, щоб організувати все-таки це. Тому я думаю, що ви повинні бути в складі. Хто за те, щоб внести Григорія Віталійовича Помашку в склад лічильної комісії? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Рішення прийнято. Значить, кандидат номер... То про кількісний склад треба затвердити. То кількісний 5 чоловік. 5 чоловік. Шановні депутати, хто вважає, хто ще хоче бути в лічильній комісії? Тут нічого такого немає, то воно не буде 5, бо все одно хтось із вас один буде. Давайте з кожної комісії по одному, з постійних і все. Так, ну в нас є проблема тільки... Чи по округах, чи як там? Дивіться, ну з земельною ви вже раз... Я вже земельною є. Так, з комісії, що, ну, доктор у нас зайнятий. Фінанси, Юрійович Будилар, Діденко, Волошин, Парченко. Та тут треба, щоб ми самі приділись на дому, що ви бачите Діденко там, Будилар на роботі. Чекай, Саша. Давайте. Поруч, давай. Я можу перезайти вам не знаю. Ні, на це не важливо, що не буде, буде все одно хтось. Ну три буде, то достатньо вже. Так, що, я Куповський. Нас да, спасибо. Рахуй правильно. Ну, кажи. Чорора хай буде. Там ж місце не задай. У нас вже Оля Куповська відносить. А він не знав, що не буде? Давайте. Я не маю довіри. А як я маю довіри? Ну, мабуть, не маю довіри. Давайте Леонідовна туди. Чекайте, чекайте зараз. Якраз ось Леонідовна і затвердити персональний склад лічильної комісії. Помашко Григорій Віталійович, Бездушенко Олександр Григорович, Якубовський Микола Петрович, Полінецька Ольга Петрівна, Буряк Алла Леонідова. Членами лічильної комісії на засіданні визначити з розподілу повноважень у складі. Контроль за виконанням даного рішення покласти на селищну голову. Шановні депутати, прошу голосувати за даний проект рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення одноголосно прийнято. Про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Бобуської селищної територіальної громади на 2021 рік. Інформує начальник фінансового відділу Бобуської селищної ради, Припилиця Надежда Васильівна. Будь ласка, вам слово. Доброго дня, шановні присутні. Вашій увазі представляється рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року про бюджет Бобуської селищної ради на номер 55 21 рік. Керуючись статтями 23, 78, 93 Бюджетного кодексу України, статтю 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія селищної ради вирішила внести зміни до цього рішення, а саме збільшити дохідну частину загального фонду за рахунок перевиконання планових показників за 8 місяців на суму 700 тисяч. І також тут в рішенні не прописано, але вчора нам надійшло розпорядження Кабінету міністрів України про те, що нам виділена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію програми «Спроможна школа для кращих результатів» двома чергами. Перша черга – 3 мільйони 60
ми вже виділяли кошти для фінансування 340 тисяч, у нас вже виділено. І друга черга 5 мільйонів 950, нам треба буде співфінансувати 10%. І, відповідно, цю суму нам треба теж прописати і дохідну частину додати 9 мільйонів і 10 тисяч, і видаткову, бо ми ці кошти передамо на обласний бюджет ГУПС, і вони будуть нам закінчувати реконструкцію. А кошти, які ми залучаємо за рахунок перевиконання, планується витратити на Асоціація міст України, членські внески, Вільшанський ФАП на зарплату, атовцям на ліки пільгові, пільгові ліки деяким верствам населення, там просять 3 тисячі, але виділимо 6, щоб до кінця року це питання було закрито, на благоустрій і на освіту. Так, бюджетна комісія вивчила питання? Так, є зауваження. Яка там на півдні взагалі на автобусі? 24 тисячі. Так, і питання з приводу сплат щорічних по автобусам там всі готові? Буде до 14-го. Збираються особливі справи, рахунки приносять. Було так, що ми щось забули. Та в кого є питання, Андрій Прокопович? Тобто ми в цьому рішенні приймаємо ті кошти, які на реконструкції школи, так? Так. Його не було, не було прописано. Проєкті не було, але ми додали їх, бо тільки вчора надійшло. Ну, проблема не уходить, ми не являємося розпорядником. Ми не є замовником. І є замовником, все одно ми рискуємо, що будівництво може опять закінчитися. 9 мільйонів. На ліфти. На закінчення реконструкції. Кабель прокласти вони повинні, бо там не вкладається. Харчоблок, обладнання повністю, там вже ж нічого немає. Є повністю проєкт прописано. Ні, то я скупив плиту, духовку, тістоміс, мойки поставила. Ну це для того, щоб діти харчувати, щоб діти харчували, потім все поставиться. Я знаю, що 9 мільйонів, я не так сам. Ні, це держава дає нам, держава дає нам. А не лучше ли самим освоїти ці кошти, щоб... Не дають, щоб... Ми не можемо, ми не є розпорядником коштів. Ми є замовником. Права замовника нам не передали. Ігор, ми закінчуємо те, що... Ми просили права замовника, нам не передали. І я до сих пір не впевнений, що вони реалізують ці кошти до кінця. Ну, може, пір вже воно тягнеться, так? Але як ці кошти нам дійдуть, зразу на фальшу. Питання в тому, що вони приступають до цієї роботи. Воно на контролі губернатора. Я всі хочемо вірити в те, що це не пройде просто словами. Тому що це вже не один транш коштів, який наділяється. Проблема в тому, що розподіл коштів приходить кінець вересня, початок жовтня, і вони не встигають їх освоїти. До кінця. Владислав Юрійович, у мене є кошти. Я вже закрив за це розказ. Я зараз вам передаю. Усьо, чоловік спеціаліста збереться. Я думаю, дивіться, я хочу депутатів повідомити. Орендна ставка по земельному податку, по законодавству зараз складає 12%. Не більше. А менше, у нас є в нашій громаді завдяки нашій безвідповідальності, бездіяльності. У нас є громадяни, тобто господарства, які уклали договори оренди ще колись давно. Це не ми зробили. На 20 років підставку 5%. Ви уявляєте, що таке? Там кількість земель там 100 гектарів, 50 гектарів, 20, 10. Коротше, що ось беріть гроші і робіть дітям школу. Кінчайте. І все. Для цього, щоб реалізувати оце всього-навсього, земельна комісія не хоче цим займатися, я вже закрив казати. Ось пан Комашко такий, що чи... Пане Юрію, ви пахом. Оці всі суми перекупальні. 12% ви побачите, які це кошти. І потім скажете. Ви займалися з першого засідання. Ніхто це не займається. Так, давайте не буде ситуацію. Григорій Віталійович.
займалася земельна комісія, зараз займеться земельний. А їм надіслати і сказати, що якщо не можеш платити, в нас є люди, які будуть платити 15. 15 будуть платити. Не 5, а згодні 15% платити. Так, то це вивчив питання земельний відділ, комісія вже його вивчила, тому є зауваження і треба їх доступу до інформації, а не кубу. Буде запрошуватися податкова і все буде розжовано всім пояснити. Шановні депутати, прошу голосувати. Бо є питання до проекту рішення. Є питання. Я хотів би узнати, в нас як іде виконання бюджету? Допустимо, ми вписуємося в нього от на сьогоднішній день, чи ми вже черпаємо якісь вже средства наперед? Раз ми залучаємося, перше звучить за рахунок перевиконання, значить, ми вписуємося в бюджет, так. Так. У нас є маленьке перевиконання, ми хочемо його виправити. Вписуємося. Це на сьогоднішній день. Наперед так. Ми черпати не можемо. Ні, просто по посілку ходять різні слухи, я не займався. Це, звісно, питанням. Ну, курс, слухи багато ходять, да. Звертайтесь, і хочете в письмовому вигляді, хочете, приходьте, і все поставити. Багато питань є, і по Прозору багато питань, і по всьому. Зараз буде на них, хто задає питання, буде отримувати відповідь. Прошу голосувати за проект даного рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення. Лічильна комісія, рахуйте. Ви вже працюєте. Але, Ліна, ви теж в тому складі, так що сьогодні ще візьміть повноваження таке на себе. А звірите просто відмінно. Про розгляд прогнозу бюджету Кубуської селищної ради на 22-24 роки. Начальник фінансового відділу. Перепилися. Про розгляд прогнозу бюджету Побузької селищної ради на 2024 роки. Відповідно до пунктів 23 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 75 Бюджетного кодексу України, враховуючи висновки і рекомендації постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів, управління комунальної власності, житлово-комунального господарства, регуляторної діяльності, інвестицій. Вирішили прогноз бюджету Побузької селищної ради взяти до відома. Контроль за виконанням дальшого рішення подати на постійну комісію. Прогноз він є, це планові цифри все, він вигружається в наш департамент фінансів, у логіку, ну, загальнодержавна програма. Це прогноз, вони цифри наші планові і умножаються на коефіцієнти на майбутні роки, все розраховано. Ну це все тільки цифри, будемо складати бюджет в кінці року, будемо опрацьовувати фактично з потреб і надходження. Так, і в мене прохання до депутатів, де рахуватися бюджет на 2022 рік. Прошу вникати, дивитися, щоб ми не опустили. Не так було, як у нашому цьому році. Ми постійно перекидаємо кудись кошти, залучаємо з одних кредів на другі, на інші перекидаємо. Щоб ми не робили це, ми повинні мати чіткий план. Ви повинні мати також, що кожен, ну, наприклад, старостинні свої роботи, бачачи, і люди, що просять, все викладають. Те ж саме по округах у вас. Що ви хочете бачити кожен на своєму окрузі, якісь відновлення. Це сюди не ведеться там освітлення, там, ще щось. Якісь реконструкції, якісь нові внески. Тобто це все бачення повинно бути. Щоб ми йшли не просто, що захотіли, зробили, да? Бо нам так сказали або нам так порекомендували. А то, що ми бачимо все на цьому місяці, така-така робота. Ви поставили і на тендерну процедуру, люди участвують, виграють і цю роботу виконують вчасно, качественно, з перевіркою технарів. Зарплати теж сюди входять? І зарплати сюди входять всім. Всім зарплати сюди входять. Без будь-якого питання бюджету, без бюджетної комісії не буде вирішено.
любе. Так що знаємо, так, що бажано від кожної комісії, щоб був, ну, навіть не від кожної комісії, а від кожного населеного пункту побажання першочергових наших робот. А там будемо... Тобто ви хочете сказати, Юрій, що на цей рік вже у нас буде доходна частина, тут нема це 6 тисяч мінімал, так, допом. Ну я не готовий зараз відповісти вам 6 тисяч, тому що мінімальна зарплата з нового року піднімається. 6500. Не 4,5, а 6 тисяч, так? Так, зараз 6 тисяч. Якби була на 6, то не було перекидки. Ну дивіться, там же не тільки зарплати. Не приїхали, я поїхав. Ні, Сергій Сергійович, ви то праві, звісно, тому що ви ж розумієте, що надавалися... Премія, наприклад, там ось у мене, яку ви мені дали там 100%, вона сюди не касається і ні один з моїх підлеглих. Але людям, які ми даємо цю допомогу, ми ж їх не враховували, бюджет же вкладали. Так, просто що ви будете бачити ці всі формування. Я бачив, що ні. Що ви бачили сьогодні? Та це буде показати. Ну то ви ж якось можете там поговорити, потім. Щас. Про розгляд прогнозу бюджету Бугуської селищної ради на 2020 рік. Кого є доповнення питань? Немає. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякуємо, рішення прийнято. У Голованів Поварецького. Женя поїхав, з ним зразу. Погодня старостинських проїв Бугуської селищної ради та затвердження положення про старосту. Про утворення старостинських округів Бугуської селищної ради та затвердження положення про старосту з метою забезпечення представництва інтересів жителів населених пунктів Бугуської селищної ради, що увійшли до її складу з адміністративним центром СМТ Бугуська, керуючи статтєю 26. 54.1 Закону України про місцеве самоврядування, Законом України про службу в органах місцевого самоврядування, Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку Інституту старост. Інституту старост. Врахуючи рекомендації постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури, спорту, соціального захисту населення та прав людини, законності депутатської діяльності, етики та регламенту, з питань запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, провадження з майном, що може бути неправомірним вигодою та подарунками. Сесія селищної ради вирішила утворити на території Побузької селищної ради 3 старостинських округи. В таких межах. Капітанський старостинський округ з центром в селі Капітанка за адресою Кіровоградська область, Голованівський район, село Капітанка, вулиця Миру, будівля 100-1, що складається з сіл Капітанка та Люшнювати. Липовенський старостинський округ з центром в селі Липовеньке за адресою Кіровоградська область, Голованівський район, село Липовеньке, вулиця Шубіна, будинок 1, що складається з сіл Липовеньке, Грузянка, Липняги, Пушкове, село Одая. Сухоташлицький старостинський округ з центром в селі Сухий Ташлик за адресою Кіровоградська область, Голованський район, село Сухий Ташлик, вулиця Рибаківка, будівля 18, що складається із село Сухий Ташлик. До осіб призначено на посаду старост рішення першої сесії 8-го скликання від 1.12.2020 номер 13 про затвердження сіл Капітанка Люшнівата Побузької селищної ради Кирилюк Ірину Валеріївну. Номер 14 про затвердження старости села Сухий Ташлик Побузької селищної ради Рибачка Павла Георгійовича. Номер 15 про затвердження старости сіл Липовеньки Грузянка Липняги Пушково-Одая Побузької селищної ради Узенюк Надії Володимирівну. Не застосовується пункт 4.1 положення про старосту Побузької селищної ради. Визначити старосту в селі населений пункт Капітанка та Люшнівати Кирилюк Ірину Валеріївну, старосту Капітанського старостинського округу, старосту в населених пунктах Липовеньке, Грузянка, Липняги, Пушково-Одая, Узенюк Надію Володимирівну, старосту Липовенського старостинського округу, старосту в населеному пункті Сухий Ташлик Рибачка Павла Григоровича, старостою Сухоташлицького старостинського округу.
визначити, що за адресою село Капітанка, вулиця Миру, будівля 100-1, знаходиться адміністрація, адміністративна будівля Кубузької селищної ради Капітансько-Старостинського округу, яка є робочим місцем, старости Кирилюк Ірини Валерівни даного Старостинського округу. За адресою село Липовеньке, вулиця Шубіна, 1, знаходиться адміністративна будівля Кубузької селищної ради Липовенськівського Старостинського округу, яка є робочим місцем старости Грузенюк Надії Володимирівни даного Старостинського округу. За адресою село Сухий Ташлик, вулиця Рибаківка, будівля 18, знаходиться адміністративна будівля Побузької селищної ради Сухоташлицького Старостинського округу, яка є робочим місцем старости Рибака Павла Григорича даного Старостинського округу. Затвердити положення про старосту Побузької селищної ради, додаток 1. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури, спорту, соціального захисту населення та прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, з питань запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, повноваження з майном, що може бути неправомірною вигодою та подарунками, з питань дотримання законності, взаємодії з правоохоронними органами, депутатської діяльності та місцевого самоврядування. В кого які питання будуть з цього приводу? Яке населення окупувало? Пожалуйста. Значить, СМТ Побузьке 5251, село Капітанка 1199, Люшнівата 472, село Липовеньке, Грузянка, Липняги, Пушково-Дая 996, Сухий Ташлик 640. Читаю постанову, яку я зачитував, 4.1. Старосту затверджує Кубузьку селищну раду на строк повноважень за пропозицією селищного голови, що розноситься за результатами городських обговорень, якщо населення до 500, якщо вище 500, затверджується без обговорення. Які будуть питання? Питання, доповнення, можливо, якісь не до... Понятно, що всіх там будуть недовольці, але... Печать у кого? Печать у нас, печать у них свої. Я не знаю, щось прозвучало на прошлій сесії, що діловода тепер печатка, а староста вроді як сам собі. Дивіться, ну... Це я в наступному питанні, я... Зараз доповідати, так. Так, у кого є які доповнення або питання? Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за проєкт рішення? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякуємо, одноголосно рішення прийнято. Не одноголосно, один відсутній, але... Два відсутні. Два, так? А, ну? Про внесення до рішення сесії міської ради 2024 року про затвердження структури та чисності апарату Побузької селищної ради та її виконавчих органів з 15 лютого 2021 року зі змінами. Інформує Стеркенко Тетяна Васильовна. Ні, нема, вона не лікарня, але я. Хто не порушує? Шановні депутати, шановні присутні, значить, маю увазі проєкт рішення про внесення змін до штатного розпису. Значить, на минулій сесії ми з вами вносили зміни і додавали до нашого штатного розпису ще спеціалістів першої категорії, які будуть замість старост, це те, що тільки що питав Олександрович, які будуть замість старост, я вибачаю, замість діловодів на округах із правом підпису і з правом печаті на час відсутності старости. Значить, ми пропонуємо у зв'язку із створенням старостинських округів внести зміни до штатного розпису, а саме вивести із штатного розпису селищної ради та внести до штатного розпису старостинських округів посади. Старостинський, капітанський, старостинський округ, староста – одна одиниця, спеціаліст першої категорії – дві одиниці, діловод – одна одиниця. Значить, діловод у нас залишається на період проведення конкурсу на спеціаліста першої категорії, і після проведення конкурсу посади діловодів будуть скорочені. Тобто ми не міняємо штат, ми не збільшуємо і не зменшуємо штат, ми просто діловодів переводимо в спеціалістів першої категорії для того, щоб на час відсутності старости вони мали право підпису на довідках і документах і право зберігання печаті.
Липовенський старостинський округ також. Староста – одна одиниця, спеціаліст першої категорії – одна одиниця, діловод – одна одиниця. Сухоташлицький старостинський округ. Староста – одна одиниця, спеціаліст першої категорії – одна одиниця, діловод – одна одиниця. Другим пунктом в зв'язку із створенням Побузькій селищній раді відділу Центру надання адміністративних послуг пропонуємо виключити з апарату Побузької селищної ради та включити до відділу Центру надання адміністративних послуг спеціаліста першої категорії в кількості 3 одиниці. Це 2 спеціаліста по наданню пільг та субсидій і 1 спеціаліст паспортний стіл та державний реєстратор в кількості 1 одиниця. Тобто, щоб ви розуміли, ми нікого не скорочуємо, нікого не додаємо, ми просто із штату селищної ради переводимо людей у штат уже відповідних округів і відділів. Штатна чисельність апарату так і залишається 70,5 одиниць. Жодна людина не втрачає робоче місце і нових людей не набирає. Навантаження на бюджет додаткового немає. Та як це? Там я дивився питання про ПОЦНАПу. Там скільки у нас по ПОЦНАПу виходить? Один начальник відділу і, по-моєму, один чи двоє... Начальник відділу, адміністратор і три спеціаліста. Два по субсидії і один паспортний стіл. З паспортного стола зараз одна людина перейде в ЦНАП. Відділ соціальний переходить в ЦНАП. Тільки той буде посада адміністратора, той буде посада... І стає керівником ЦНАПу і нічого не міняється. Не розширюється штат. У всій громаді не розширюється. Благоустрій тільки не розширюється. Штат ні. Ну, мається бути руча парад. Які питання до даного проєкту рішення? Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за проєкт даного рішення? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Про виплату одноразової допомоги дитині, позбавлено батьківського піклування після досягнення 17-річного віку. Інформує начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради Вірелюк Наталя Константинівна. Доброго дня, шановні депутати. Питання про виплату одноразової допомоги дитині, позбавленої батьківського піклування після досягнення 18-річного віку. Керуючись Законом України про охорону дитинства та постанови Кабінету міністрів України від 25 серпня 2005 року номер 823 про затвердження порядку надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення 18-річного віку зі змінами. Виплатити одноразову допомогу у розмірі 1810 гривень Паламарчук Ользі Сергіївні, 26.07.2003 року народження, дитині позбавлено батьківського піклування після досягнення неї 18-річного віку. Відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради забезпечити виплату одноразової допомоги Паламарчук Ользі Сергіївні в сумі 1810 гривень. Контроль за виконанням даного рішення покласти на начальника відділу освіти. Є поданий пакет документів, комісія розглядала весь пакет документів. До нас звернулися ще на початку серпня. Ну, це така процедура, є рішення суду, є розпорядження голови Голованівської районної державної адміністрації. Можливо, будуть запитання. Ну, треба виплачувати цій дитині. Це не... Да. Кошта нікого немає, прошу голосувати. Це розмовлення, так? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякуємо, до голосу рішення прийнято. Про затвердження положення про відділ Центр надання адміністративних послуг Побузької селищної ради в новій редакції інформує начальник Центру надання адміністративних послуг Панусовська Світлана Геннадійовна. Прошу розглянути запропонований проєкт рішення про затвердження положення про відділ Центр надання адміністративних послуг Побузької селищної ради в новій редакції. Відповідно до Закону України про адміністративні послуги, для приведення у відповідність до примірного положення Постанова Кабінету міністрів України від 20.02.2013 номер 118 про затвердження примірного положення про Центр надання адміністративних послуг, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, з метою підвищення якості надання адміністративних послуг на території Побузької селищної ради, затвердити положення про відділ Центр надання адміністративних послуг. Відділ Центр надання адміністративних послуг Побузької селищної ради є структурним підрозділом, який утворено з метою забезпечення надання адміністративних послуг фізичним та юридичним особам, даним суб'єктам звернення.
відділ Центру надання адміністративних послуг підпорядковується і підзвітний Побузькій селищній раді, підпорядкований її виконавчому комітету. Центр у своїй діяльності керується Конституцією України, Законами України про місцеве самоврядування в Україні, про службу в органах місцевого самоврядування, про адміністративні послуги, про звернення громадян, про захист персональних даних, про дозвільну систему у сфері господарської діяльності, актами президента України та Кабінету Міністрів України, рішенням ради про її виконавчого комітету. Основними завданнями центру є організація надання адміністративних послуг у найкоротший строк за мінімальною кількістю відвідувань суб'єктів звернення, спрощення процедури отримання адміністративних послуг та поліпшення якості їх надання. Центр забезпечує надання адміністративних послуг безпосередньо або через адміністратора шляхом його взаємодії із суб'єктами надання адміністративних послуг. Працівники діють в межах повноважень, визначених цим положенням та посадовими інструкціями. Кого питання? До формірування. Кому? До формірування. Славу. Да. Там, да, я читав, допустим, ну, час уже, пусть, хай воно так існує, працює, а на майбутнє, я вважаю, що ну, там в статуті вказано, що на начальника цей подає голова сільради. Я вважаю, що ця посада повинна на конкурсній основі. То був конкурс, подалася одна людина. А в статуті чого вказано, що цей, що... Він затверджує конкурс. Ігор, дивись, я нікого не конкурсує. Дивіться, є конкурсна основа, яку я, як ви знаєте, ні в один склад не входить. І не хочу входити ні в один склад. Щоб не було. Ні, питання ж слушне. Того я ж кажу, був проведений конкурс. Без конкурсу тільки спеціалісти, а адміністратор, начальники державного реєстратору всі під час конкурсу. Спеціалісти теж по конкурсу. Але якщо вони вже працювали в селищній раді спеціалістами першої категорії, їх просто перевели в ЦАП. Вони вже є посадовими особами. Того ще питання будуть. Шановні депутати, прошу голосувати за даний проект рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякуємо, рішення прийнято. Про затвердження положення про нагородження грамотою та подякою відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради інформує начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради Кирилюк Наталя Василівна. Шановні депутати, прошу розглянути проєкт рішення про затвердження положення про нагородження грамотою та подякою відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, з метою відзначення і заохочення працівників та колективів організацій та установ Побузької селищної ради, які досягли значних успіхів виробничі, наукові, духовні, творчі діяльності та високого професіоналізму, встановити відзнаки відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради. Це грамота відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради та подяка відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради. Затвердити положення про нагородження грамотою та подякою відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на відділ освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради. Є положення, мені його зачитувати. Ну, це я хочу сказати, якщо зараз у нас день працівників освіти, професійне свято, ми готуємо зараз пакет документів, керівники надають кандидатури на нагородження, цього положення не було, тому це без фінансів, це лише... А що ж прописано в роді до 1000 гривень, вибачайте? Де прописано? А в положенні или я на сайті? Ні, це коли у нас будуть ці кошти із 22-го року, ми будемо закладувати. Поки що у нас на сьогоднішній момент коштів немає. Ні. Те, що стосується зараз до кінця цього фінансового року, ми взагалі ні про які кошти не кажемо. Такого питання ще є. Це подяка йде. Прошу голосувати, шановні депутати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую.
про надання згоди на передачу в оренду частини нежитлового приміщення комунальної власності будинку цього. Відповідно до статті 60 закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 6 закону України від 03.10.2019 року, номер 157 про оренду державного та комунального майна, пункт 20 порядку передачі в оренду державного та комунального майна від 03.06.2020 року, номер 483, затвердженого постановою Кабінету міністрів України з метою ефективності використання об'єктів комунальної власності, надати згоду Побузькому ліцею Побузької селищної ради передати частину нежитлового приміщення, яке знаходиться за адресою СМТ Побузьке, вулиця Шкільна, 8, в оренду комунальній установі «Інклюзивно-ресурсний центр Побузької селищної ради» загальною площею 83,56 метрів квадратних, терміном 2 роки 11 місяців, з 01 вересня 2021 року. Встановити орендну плату за оренду частини нежитлового приміщення у розмірі 1 гривня в рік, відповідно до методики розрахунку орендної плати. Контроль за виконанням даного рішення покласти на відділ освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради. Це я пояснюю. Інклюзивно-ресурсний центр, вони вже знаходяться в приміщенні Побузького ліцею, 3 навчальних кімнати. Бо там і ремонти проводяться, ну це чисто формальності такі. Так що це я прошу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Про внесення змін до рішення сесії від 15.09.2020 року номер 520 про утворення комунального комунального підприємства Побузька селищна рівня Харків. Тому я директор Харків та Юрія Васильовича. Шановні депутати, номер 510. Хочу наголосити, що у нас вже річниця 15.09, як ви бачите по даті. Ми вже рік як є, як утворені, працюємо. Хоча ми почали з березня місяця функціонувати як лікарня, але у нас значна дата 15.09. Хочу привітати себе і працівників лікарні. І ще у нас дуже приємна новина, якщо дозволите, Вячеслав Ігорович, проголосити. На цьому тижні до нас приїжджав наш народний депутат в комунальне некомерційне підприємство для оголошення розпорядження голови Верховної Ради. Відповідно до постанови Верховної Ради України від 5 липня 2001 року за номером 2541 про почесну грамоту та грамоту Верховної Ради України за вагомий внесок у розвиток сфери охорони здоров'я, впровадження нових методів діагностики і лікування, надання кваліфікаційної медичної допомоги, сумлінну працю та високий професіоналізм, нагородити грамотою Верховної Ради України Коренєва Миколу Йосиповича. Це витяг, вручений за номером 764К від 9 вересня 2021 року. Ми дуже гордимося тим, що у нас є такий працівник, який дійсно пропрацював не лише на посаді лікаря-хірурга, а ще й 35 років вкладав свої сили, свої можливості в розвиток лікарні. Ну, про його досягнення я не буду зараз читати, ким, що, як він працював. У нас є, ми на сайті виставили нашої селищної ради. А тепер до самого рішення сесії. На цьому ми працюємо, на місці не стоїмо. Було вивчено дуже великий об'єм літератури, нормативної бази, розроблена структура комунально-некомерційного підприємства. Можу надати, кому так цікаво буде. Ми розробляли, працювали, хто, що, як, якщо кому депутати цікаво, можемо надати. Зміни є? Зміни є, так. Ми працювали, ми в розділі другому адміністративного господарства, це штат, то структура, вона показує, хто кому підпорядковується, що, які новшества, все це буде видно. Раніше у нас такого не було, ми просто розробили, це воно має бути у кожного підприємства. В розділі другому адміністративно-господарський відділ посада юрист-консульт з одної штатної одиниці переведено на 0,5.
введено посаду психолог на 0,5 штатної одиниці. Для чого нам нужен психолог? Це паліативна медична допомога онкохворим, тобто там обов'язково йде супровід психолога, не тільки лікаря, а ще й психолога. Посада водій автотранспортних засобів з двох переведена на одну штатну одиницю. В розділі 5 реєстратура введено посаду оператор комп'ютерного набору – одна штатна одиниця. Оператор комп'ютерного набору, він необхідний для того, щоб трошки полегшити навантаження лікарів на заключення. Це стосується швидше сімейну медицину, первинну ланку, для полегшення їм заключення договорів з населенням та надання послуг. Вони навантажені, ми вирішили, що це необхідно, це не те, що ми захотіли. В розділі 6 амбулаторне поліклінічне відділення введено посаду завідувач амбулаторно-поліклінічного відділення 0,5 штатної одиниці та старша медична сестра відділення 0,5 штатної одиниці. В розділі 6.1 поліклініка посада гінеколог з 1,5 ставки переведена на одну штатну одиницю. Молодша сестра медична з 4 штатних одиниць переведено на 3. Розділ 6.2 амбулаторія, сестра медична, брат медичної амбулаторії, 6 одиниць переведено на 5. При амбулаторії створено маніпуляційний кабінет з посадами сестра медична, 1 штатна одиниця, введено посаду фельдшер 5,5 штатних одиниць і виведено розділ 2 пункти здоров'я ФАП. Ми його розглянули в статуті, внесли зміни в статуті щодо ФАПів. По факту вони будуть числитися у нас в структурі, в штаті фельдшера, а надавати послуги будуть за місцем роботи. Створено структурний підрозділ «Стерилізаційний кабінет» з посадами «Медична сестра стерилізаційна 0,5 штатної одиниці». Вона раніше була, ця посада, але вона трошки називалася, вона входила в состав поліклініки. Ми її вивели окремо з составу поліклініки, зробили стерилізаційний окремий кабінет. Молодша сестра медична стерилізаційного кабінету. Розділ 7 – денного стаціонару терапевтичного відділення. Розділ 8 – денний стаціонар педіатричного профілю поліклінічного відділення. 9 розділ – денний стаціонар хірургічно-гінекологічного профілю поліклінічного відділення. Об'єднано все в один розділ 6.3 – денний стаціонар. Тобто у нас тепер не буде розділення 3 окремих денних стаціонара, це буде один денний стаціонар, який буде надавати послуги повністю по всім направленням. Завдяки цьому у нас з'явилась можливість, навіть не то, що завдяки, нам це необхідно, ми вводимо приймальне відділення, як структурний окремий підрозділ, це в кабінет довіра, да, у нас відкритий працює кабінет довіра, введено посаду лікар 0,5 ставки і сестра медична 0,5 ставки. Створюємо цілодобове приймальне відділення в штаті сестра медична 4 штатні одиниці. Ми вже обговорювали, вже думали, я думаю, скоріше буде донесено трошки пізніше, де ми саме будемо надавати ці послуги. Сьогодні спілкувалася я з завідуючим, з власником аптеки, яка знаходиться на території лікарні. Вони будуть надавати нам ліки. Тобто у нас, виходить, в цьому приймальному відділенні буде як така мобільна аптечка, за яку ми будемо нести відповідальність, і кошти можна буде у нас придбати. Ми, виходить, раз в місяць будемо йому звітувати, тобто він пішов нам на уступки. Якщо немає цілодобової аптеки, то ми таким чином будемо викручуватися і працювати. Ну так, там ми будемо говорити, ну що нам саме таке необхідне. Ми що можемо надавати? Це хірургічна допомога і терапевтична. Терапевтичному відділенню Ігор Олександрович може підтвердити. Нема кому приклеїти терапевт. Отож. Ті, хто попадають у нас в терапевтичне відділення, там є своя аптечка. Там ми створили свою аптечку. Тобто хто попадає в терапевтичне відділення, але ж ми розуміємо, що не всі попадають в терапевтичне відділення. І в приймальному відділенні буде такий маленький пунктик, наші медсестри будуть його вести. Говорили ми з хірургами, хірурги будуть проводити, надавати послуги в неробочий час, ну, ургентація.
Але ну, треба розуміти, що це буде допомога яка? Поріз, якщо це якісь складні будуть такі хірургічні втручання, там, відкритий перелом, закритий перелом, ми не зможемо надати допомогу. А такі мілкі допомогу, що там розріз, зашити, пришити, у нас немає операційної. Ну, лікар-анестезіолог в терапевтичному відділенні введено завідувач терапевтичного відділення 0,5 ставки та старша медична сестра 0,5 ставки. Посада лікар-анестезіолог з 1,5 ставки стало 1, збільшено лікар-терапевт з 1 стало 1,5. Ну і в статуті також ми провивчили нормативну базу, дуже багато нормативного ми ввели в наш статут, це мету та предмет діяльності, добавлено багато пунктів, що ми маємо робити і що ми будемо робити. І введено нові розділи, ми його ще поки вивчаємо, і держава, це спостережна рада підприємства, це повністю ми ввели розділ, це вимоги, і наглядова рада підприємства. Тут воно все описується. Час не буду зачитувати, це дуже-дуже я займу час. В новій редакції ми викладаємо статут, розширюємо. Так, ну з приводу змінного стаціонару тут над цим працюємо, і не все так просто. Але зараз хірурги будуть дежурити, щоб і отримувати більшу зарплату, і обслуговувати населення. Звісно, це буде не важкі там травми, що зможуть, так, справді за все. Ну, первинну допомогу в легкій формі, я думаю, що дав би Бог, щоб вони змогли це зробити. Що стосується швидкої допомоги? Значить, в даний час, вже не казав, а просто дали сесії, вже 2 тижні чи 3 тижні ми боремося, щоб боролися, щоб нам виділили в область швидку допомогу. Нам на зустріч, як завжди, прийшов комбінатор, який сплатив 132 тисячі гривень за переоформлення нового Citroen швидкої карети швидкої допомоги, повністю обладнаною. Вона буде знаходитись на балансі Кіровоград, ну так як її зараз Юрійович працює. В штаті зараз одна медична сестра, фельдшер, проходить курси перевірки в Кіровограді, їй залишилося небагато. Друга на обучення на 10 днів їде в Кіровоград для того, щоб люди розуміли, чи можуть на неї повернутися, чи ні. Це люди з медицинською освітою, молоді, яка буде працювати цілодобово, а не як зараз, що завжди закрито. Туди навіть для заміра вікон зайти не можна. І це я все прекрасно розумію. Це не тільки упущення до курсів Кіровограда, це і наші. Тому що можна буде, можливо, піднадавлювати на вищі органи, так, але коли стосується, ну, Юрій Олександрович скаже, коли стосується це самого Кіровограда, це дуже важко. Особливо, коли на 103 впливу ніякого нікого немає. Ще одна проблема, то що навіть коли в нас буде обслуговувати всю громаду, на цих умовах тільки комбінат дав гроші, що ця карета буде обслуговувати лише нашу громаду, в карті не указаний Сухий та Шлита, Львів, Ільшанський район. Але зміни лист направили на Ярошенка, зміни вони будуть вносити в карту, для того, щоб наші громадяни могли мати швидку, ну, допомогу, яку потребує кожен громадянин. Тому поки зміни такі, так, є придбання, в нас буде свій, у нас на це є гараж, все, воно буде в нас, в нашій громаді. Що стосується аптек, про цілодобово. Тут приїжджали 2 інвестори, які їх не запрошували, які бажають працювати. Але ж, я ж кажу, ще раз повторюю, є багато факторів, які вони учитують. Тобто і населення, спроможність самих людей постійно, ну, в нас вона не мала, не низька. Середня заробітна плата, якщо брати комбінат, вона составляє, зустріла ще коли я був, 14 тисяч гривень. Середня заробітна плата. Зараз, на даний час, після підняття, я не вникаю в ті питання, там треба, вам доповідають самі. Але розглядаються питання. Ми надавали можливість орендної плати в центрі селища. Да? Люди розглядають, вони самі заходять своїми ремонтами, своєю базою, з всім. Всі в роздумі. Звісно, що їм в районі Первомайську, там і Лішанці, їм, як вони вже розкрутені, там то їх легше.
Ми стараємося заводити таких інвесторів, а в даний час поки що ми не можемо, якщо цілого не працює, то вийшли вихід такий, що будуть ліки, ну, звісно, що не всі правильно зауважили, такі, які є в аптеці, але думаю, що аналіз проведеться і необхідні будуть завжди, дав би Бог. Що стосується по ФАПам, були зауваження в селах, то по ФАПам ми також розвеземо медикаменти згідно того списку, які нададуть нам медичні працівники. Так як ми зробили в Сухом-Дашлику, там ведеться журнал, жалоб, я не знаю, що поступає, не поступає, та жіть, то там оборот постійний. Ми виділили кошти. По селах ФАПи є загроза їхнього закриття? Ні, немає. Регулювання в стартах, а ми будемо структуру фельдшерів. Ми їх заберемо. Ми їх заберемо. Ні, без роботи ніхто не залишиться, і села без готової не будуть существувати. Вони тільки будуть в лікарні. Є у нас риск повністю, як первинну медицину, будемо забирати риск утримання 2-3 місяців, поки декларації перезаключаються, але цей риск, всі розуміють, що він буде майже 100%. Все залежить не тільки від нас, а й від всього населення. Тому що, наприклад, ми зможемо швидко під ті декларації перезаключити з любим сімейним лікарем. А є такі варті населення, які треба допомогти. Що зауважити, не всі лікарі сімейної медицини, які знаходяться у нас на території Побузько, виявили бажання переходити до нас на вторинну ланку і співпрацювати з нами. Тільки 2 лікаря з 5. Але один уже лікар у нас працює, да, вже взяти, вже декларації оформляються. Яка причина, якщо вона відвізна? Фінансування. Ну, зарплатна? Ні, я не думаю, що... Перевірна медицина прийде, зовсім інша буде зарплата. Чому? Тому що це їх отримає держава. Заключення пакетів. А селищна рада може допомогти, щоб вони не зацікавлені? Звісно. 2 місяці вони впадуть на бюджет селищної ради, тому що вони не перезаключили декларації. Оці період, коли вони перезаключають декларації, вони будуть отримувати з нашого бюджету заробітну плату. А потім, коли вони передекларують людей, вони, до них підуть надходження з НСЗУ. Ми вже подали на договір на НСЗУ, чи очікуємо на проєкт договору. Хто за лікар? Дивіться, лікар майже при переході не може нічим. Це розходить. Ми не маємо. Ви знаєте свого сімейного лікаря? Чи ми не маємо права оголошувати такі дані. Яка не бажає, але проживає безкоштовно. Ось це питання ми розуміємо. Вона, видно, так не переживає, що ми зараз розтормимо. Там вони не хочуть перезаключати декларацію. Це, тому, що великий об'єм роботи. Так. Я сама спробувала я в допомогу нашому сім'ям. Якщо ми не будемо ризикувати в таких планах, нас не буде медицина. Справа в тому, що я думаю, що лікарі також будуть змінювати свою точку зору, тому що зарплата, ну риск на зарплату нічого в них не буде. Не будуть заробляти скільки грошей. Якщо вони прийдуть зараз, то буде. А якщо з нового року, то не буде. Нема ніякої домовленості в нас. Ми не встигаємо. Вони попросили нас забрати раніше, ніж жовтий місяць. Вони повідомлять людей про відвільнення. І в нас буде 2 місяці, коли вони... Ні, ми їх будемо забирати знову. Ні, то ми то заберемо, але вони попереджені до жовтня, а з січня місяця ми забираємо лікарів. Розумію, ви питали по скорої швидкій допомозі, по самому автомобілі, там, наскільки... І знаєш, що вже автомобіль є, тільки щось там не вистачає, якихось бумажних... Переоформлюється. 130 тисяч і там каску стоїть дуже дорога, страхова компанія. В початку жовтня гарантійний лист. Бюджета треба побудити каску, щоб вже машина була... Ні, це проплатив комбінат. Дивіться, без ці автомобілі по громадах роздаються, в кого є... Первинна медична допомога. Це ж не купили ми, це якби держава, держава дає допомогу, так, швидку автомобілю. Так, але держава дає швидку допомогу, наприклад, що Кирівградському цьому первинній медичній допомозі. Ні, вона невідкладно. Швидка. Невідкладної, так. Невідкладна допомога. Вона і їм надається. Комбінат взяв гарантійний лист, що цей автомобіль і комісія цих комунальних питань в області, зобов'язали, тільки на тих умовах Денис Вікторович сплатив, що цей автомобіль буде в громаді. Ну, велика дяка, так, комбінату, що сплатили. Там не вийшли, цього автомобіля, бо вони не прокрутили. Це так.
Це так. Да. Але питання би, якби стояло, що це раціональне використання наших коштів, я думаю, не стало питання сплатити із нашого. Але це дуже довго. А так, гарантійний лист отриманий. Ну, близько 3 тижнів придеться нам ще чекати, але в жовтні місяці, на початку жовтня місяця, автомобіль буде знаходитись тут. Всі умови для зберігання у нас є. Штат водительський, я перевіряв, там є діючий. Єдине, що фельдшерів зараз працюють. Не хочуть брати на роботу, хочуть брати. Просто люди також не всі хочуть. Я сам на сухому трошлику вчора їздив, я дівчиною бесідував, положив мені контакти. Вона погодилася подумати, сьогодні вечором результат скаже. Це більша заробітна плата, це умови праці нормальні, сутки через троє, це не великий обсяг роботи. Плюс, що вона буде на постійній. Таку допомогу від Євозіна треба пріоритетно якось цим питанням займатися. Ні, це вже мені зрозумієте, є тривалість. Понятно, що ви якби не маєте, ну ми ж дуже все якось зробити. Ви йому можете давати співпрацювати, а вони чогось, да, на нас... Ні, ми питання задаємо питання, нам люди задають питання, не вам їх передаємо. Ми питання розглядаємо. Раніше хоч водитель скорої допомоги брав трубку, тобто не врач, швидкої допомоги, а вже водитель відповідав. Зараз взагалі там немає нікого. Ну це область. Всі дзвінки адресуються 103, це область. Зараз вирішено, була проблема, зараз вирішено питання таким чином, що поки не зафункціонує наше приймальне відділення, будуть ургентність платити лікарям. Тобі ж фельдшер скорої допомоги буде мати графік дежурства лікарів і номера телефонів. І якщо щось стається з людиною, людина звертається на швидку, він визиває лікаря і вони надають первинну невідкладну допомогу. По можливості те, що вони можуть. Але чому? Є... Тому що 103 дзвонити, самі знаєте, яка реакція. Ну так про що і мова, що треба це... Ну тут ми не змінимо. 103 ми нічого не змінимо. Ні, ну 103 зайнято. Ми можемо запитати свій по автомобілю. Скажіть, будь ласка, на кого падає затрати по автомобілю? Чи в нас вийшли такої ситуації, що автомобіль у нас є? Автомобіль на балансі Кіровограда. У нас була така ситуація, коли в селищі автомобіль був, але не було обслуговування цього автомобіля і автомобіль не міг виїжджати. От в мене запитання. В разі Кіровоград скаже, у нас немає коштів, ну, наприклад, щоб це все функціонувало. Орієнтовно, щоб ви розуміли, згідно їхнього декларування екстреної швидкої допомоги, їм в місяць заходить від 20 до 30 мільйонів на Кіровоград. Там є кошти. Чому такі перебої, ми не можемо на них впливати. Можна питання? Ну, а наша лікарня вже отримала хоча б той один пакет медичних послуг, на який... Так, ми ще саме вже... Стоматологію вже не надали. Ні, ще не дали, ми зараз подали на стоматологію і на паліативну медичну допомогу. І первинку. Ми зараз очікуємо на 3 пакети. Ні, паліативку ми ще готуємо документи. Один пакет передбачає, які кошти... А там у кожного своя ставка. Було 76. Потім їм зняли, бо вони не працювали не в ЄСОЗі, працювали, да. Не давали статистики, зняли до 36. Ми ще вчилися працювати. Зараз серпень, ось я веду контроль, серпень, вересень, вони підняли оце було на статистику роботи в ЄСОЗі. Думаємо, що повернуть назад, ну, жодні місяці перерахують. Таке ж питання, ми ж так само, щоб не бути з торти, щоб не було самозатянуту процедуру, щоб людині можна було. Щоб не було, зараз я поясню, що маю на увазі, щоб не було цього задержки, щоб людині було швидше на допомогу своєчасно. Щоб був в них телефон мобільний, ми можемо ж купити телефон, щоб був у фельдшера телефон, йому дати цей звонок. А потім зареєструвати, щоб затримувати людей поганими. Дивіться, на майбутнє питання, звісно, гостре, тому що людина хвора, вона, ну, люди, по-перше, не обізнані. Я дала завдання і вторинки, і швидкі, щоб вони зробили інформаційні листівки для наших людей. Люди не обізнані, куди їм звертатися, що їм робити. А особливо в таких станах, які, якщо людина хвора перебуває, людина тіряється.
на майбутнє, чому зараз забрати, не зараз, а з нового року забрати первинну ланку медицини? Тому що в 2019-му, по-моєму, постановою був переданий дастер на первинну, лікарям первинної ланки медицини, був переданий дастер на Побузьку амбулаторію. Якщо ми зараз будемо її з нового року забирати, відповідно ми будемо вести перемовини, щоб оцей дастер перейшов на, щоб навіть якщо у нас буде, воно буде цілодобове чергування в приймальному відділенні, то буде автомобіль, що ми навіть зможемо виїхати на села і надати... Без 103, без 103. Да, без 103. Ну, да, оце отак ми хочемо. Не знаю, що вийде, але плани є, плануємо, працюємо в даному напрямку. Ну, якщо наша первинна медицина повертається, то на законних умовах да, нам заберуть, нам відберуть машину. Нам її вже повернули, але потім назад забрали. Чому помінялось керівництво лікарні в Голованівську і висненько весь цей дастер пішов на первинну медицину туди, тому що вони рахуються там і податки сплачують також там. А з тими своєю апаратурою, що Голованівськ був забрав, ми не можемо можливості назад її повернути? Там зараз, дивіться, зараз воюємо, написали листа на ЦОБ. Ми просимо вас надати звіт по матеріально-технічній базі, яка була куплена на первинну медицину Побузької селищної, ну, на амбулаторію. Відповіді немає, вже 2 місяці немає. Відповіді до цих пір немає. Чому? Тому що ми прекрасно розуміємо, що кошти були, виділялися, щось купувалося, те саме обладнання. А коли відступили від району, нас забрали, ви пам'ятаєте, геть і комп'ютери старі. Геть котла забрали, який стояв 3 роки новий, приїхали, забрали. Ніхто нікого не питав. А можна питання? Скажіть, будь ласка, я почув, що в штатній одиниці є та посада врача анестезіолога, так? І ми зразу тут сказали, що нема в хірургії, якщо нема відділення хірургії, значить немає і операційних, так же? Чим для займатися цей врач? Цей врач у нас, виходить, в терапевтичному відділенні є ж кабінет, ой, господі, палата інтенсивної терапії. І там анестезіологи по умовах НСЗО обов'язково в штаті мати 2 анестезіолога при терапевтичному відділенні. Ми зараз активно готуємося і йдемо до того, що на контрактування ми все-таки терапевтичне відділення не буде на фінансуванні селищної ради, а що ми все одно зможемо самі законтрактуватися в 2022 році. Частково. Там дуже великі вимоги, повірте. Ігор Олександрович сам знає, вивчає. Обов'язково. Два. Ради вимоги. Тільки не було лікаря. Лікар ще звонив. У нас ще є два лікаря. Ми не відкриємо терапію без зараз. Питання уточнююще таке. Значить, я розумію, приймальне відділення на даний момент, воно якби частково, це якби трохи швидка допомога. Умовно. Ні. Ну, люди стіли допомогу. Швидка терапевтична допомога. Ну, що терапевтична. Треба розуміти, що така швидка невідкладна допомога. Розумієте, є такі стани людини, які погіршуються. Людина не обов'язково можна йти сразу на швидку. Можна зателефонувати своєму сімейному лікарю. Якщо лікар бачить, що зараз по своїм консультаціям він каже, не обов'язково приходити. Він може сказати, знаючи людину, її хронічні захворювання, може сказати, випийте то-то-то-то, знає, що в аптечці людини є. Швидку тут не обов'язково. Якщо ж сімейний лікар бачить, що стан погіршується, то тоді визивається швидка невідкладна допомога. Ми ж будемо, ми відкриємо і ми йдемо на зустріч, селищна рада, йдемо на зустріч того, що зможемо допомогти. Але якщо ми будемо також бачити, що ми не можемо надати допомогу нашому терапевтичному відділенні і в хірургії, хірурги наші, то тоді обов'язково ми будемо так само звертатися на швидку невідкладну допомогу і вони будуть доставляти в пункти, де надається кваліфікована допомога. І з тими підприємствами, де заключені пакети з НСЗУ. У нас терапевтичне відділення і хірургія не законтрактовані. Ми не отримуємо від цього кошти. Це все лягає на плечі громади, на плечі селищної ради. Так, і з приводу автомобіля, правильно поняв питання, Ліндіш? Тому що якщо поки міста 103 не дозвониться, щоб швидка виїхала, реагувала, хоч би фельдшер взяв трубку з водієм, щоб... Так, що напряму був телефон мобільний, розповсюдити... Це не будуть, але залежить все від совісті самого. Щоб швидше почало... Фельдшер взяв трубку, пішла машина на визов, а вже потім 103. Тобто воно ускорить якісь хвилини, бо це спасе життя людини. Це залежить від самого. Ще таке уточнююче питання. Там ми, значить, говорили, що треба, що ну поки що в нас якби первинка не перейшла нам, але все ж таки спеціаліст буде надавати чи не ну технічну допомогу. Там оце.
Ні, ну пилинка, вона, дивіться, що ви маєте, ваш сімейний лікар? Ні, технічну допомогу надати їм при оформленню там. А, оператор комп'ютерного допомогу. О, оце, да. Я вам кажу. Це не заперечливо по фінансуванню? Ні. Якщо ми їх будемо забирати... То ми щоб... ж не забрали? Ну, будемо же ж. Ми ж не кажемо, що ми вже взяли людей. Я зрозумів. Це достатньо відповідь. Ви як повністю у нас запрацює це все. Це, розумієте, я просто бачу... Це... Я особисто ходжу і бачу, у кого які прийоми, як сидять, розумієте, і ось, наприклад, лікаря сімейника. В нього є поставки, він має по програмі приймати 15, не більше, там, 13-15 чоловік. А у них... Повірте, перенавантаження. І їм треба все це. І я знаю особистого досвіду, у мене не без в сім'ї, не без лікарів, що в 10 часов вечора, в 11 проводиться вдома з планшета прийом. Розумієте? Трошки треба їх рознавантажувати. Війде все в систему, але покамість воно так. В систему все війде, потім буде просто вже база набита і буде проще. Шановні депутати, запрошую вас, приходьте, питайте, може яка допомога, ми обов'язково. Це автомобіль швидкої допомоги, це типу реанімобіль, чи це просто був автомобіль? Мабуть, так, я ж не знаю, яка там комплектація, це ж скоріше треба швидку невідкладну сподати. Я думаю, що за таку суму має бути. Для ознайомлення, пожалуйста, всі як приїдуть, автомобіль, будь ласка, їдьте. Я думаю, що по поселку вже, ну, по селищу, по громаді її буде вже видно. Тобто ж спеціалісти були грамотні, знали, розставити свої. Тому що не кожен зможе піти і не злякатися в стресовій ситуації. Коли швидка невідкладна допомога, це, розумієте, це любий стан може бути. І перелом відкритий, і це ж треба фельдшеру надати допомогу. І за цього йде захвостка, чого молодь боїться, а вже опитні, то... Справа в тому, що це дуже треба боролися за повноприводний автомобіль, але депутати вирішили області, що все-таки є дороги з гіршим покриттям, тому і виділили задню. Я не знаю, чи передню, чи задню приводить. Ну це ж мені задавали питання по поводу, ну це вже як остання ця інстанція в лікарні, там чи сказали, що морг платний тепер, да? Так, платні послуги, введені платні послуги. За виключенням капітанки, яка дала 10 тисяч. Були проведені розрахунки платних послуг, розумієте, для чого... Не всі по направленню від сімейного лікаря приходять до лабораторії. Шановні депутати, прошу голосувати за даний проект рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякуємо за голосування рішення. Прийнято. Про відшкодування прийнято пов'язане з визнанням окремих категорій громадян при оплаті формує. Спеціаліст першої категорії по соціальних питаннях Тендерс Галина Прокопенко. Шановні депутати, першій увазі пропонується проект рішення про відшкодування витрат, пов'язаних з наданням окремим категоріям громадян пільг з заплати послуг зв'язку. Відповідно до пунктів 1.6 статті 92 Конституції України, частини 2 статті 19 Закону України про державні соціальні стандарти та державні соціальні гарантії щодо надання пільг з оплати послуг зв'язку пропонується виділити кошти у сумі 1487,84 гривень на відшкодування витрат Укртелекому, пов'язаних з наданням окремим категорії громадян пільг з оплати послуг зв'язку, а саме Мардашову Вячеславу Борисовичу, воїну-інтернаціоналісту, і Бомчаку Віктору Івановичу, ветерани органів внутрішніх справ. Прошу розглянути даний проект рішення. Скільки за скільки цінова політика? 1487 гривень. Це що, стаціонарний телефон, інтернет? Стаціонарний телефон, який вони мають право 50% платити. Ми повинні 50% відшкодовувати Укртелеком. А ще запитати, а чого ви думаєте, що це зв'язаний інтернет? Укртелеком дає нам списки. Вони нам дають. Він питає за суму.
Сума 82 гривня 20 копійок у місяць. Це на який термін? Це на інтернет. Це на інтернет. Це дорожка, простий телефон. Два чоловіки стаціонарний. Це в нас, наверное, воїни інтернаціоналісти мають право користуватися. Дивіться, я так думаю, може, чи він може потрібен, щоб ну, спитати його знати, гроші не знайти допомогу, чи вони просто балі, батько, каже, що не в курсі, може він їм не треба. Таким людям треба, таким людям треба. Воно вже давним-давно, ви як депутати можете положити. Ви як депутати можете положити. Ми ж як депутати. Ветеран МВД, що це значить ветеран МВД? Це може як працював, чи як на кайфі? Він пенсіонер, який працював в внутрішніх органах. Що значить ветеран? Поясніть. Який статус? Ветеран, він що, учасник бойових дій, чи там Чорнобиль? Він пільгова категорія. Це таких, знаєш, він... Дуже багато. Не за те воюємо. Були учасники великої вітчизняної війни. Ні, я полагаю, що це не на ліки, не на якусь там допомогу ветеранам. Це комфорт, це комфорт. Віде, згідно закону, ми повинні відшкодовувати ці гроші. Раніше відшкодовували управління праці, зараз відшкодовуємо ми так, як ми ОТГ. Рішення повноваження на громаду. Можна не відшкодувати, але ви тоді має право звернутися до суду. Тоді суд нас заставить при угоді. Суд змусить чи виплатити. Це є штрафні санкції. Ну так, звісно. Шановні депутати, бачу, що питання масового приводу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Леонідович, ви утримались? Ви утримались? Хто утримався? Так, прошу переголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Оля Петрівна, зачитуйте, будь ласка. Спешно. В 16-му я мені не буду згодити на тиждень. Я писав заяву на розробку, я ж писав заяву. Про конфлікт інтересів. Дай вам просто зачитати. Спасибо, дякую за вас. Не буде. Саша, яке буде? Пане Дезгер, дозвол на розробку. Крохманна Олена Андріївна, ведення особистого селянського господарства «Сухий та Шлик». Рибачок Василь Григорович, для будівництва обслуговування житлового будинку та господарських споруд «Сухий та Шлик». Рибачок Василь Григорович, для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд «Сухий та Шлик». Піщенська Валентина Павлівна, для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. Село Грузянка. Піщанська Валентина Павлівна, для обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, також Грузянка. Кравчук Сергій Борисович, для ведення особистого селянського господарства, село Сухий та Шлик. Горд Дмитро Васильович, будівництво і обслуговування гаражів. Побузьке. Миланич Ігор Васильович, для ведення особистого селянського господарства «Капітанка». Полянецька Вікторія Олександрівна, ведення особистого селянського господарства «Капітанка». Павлюк Тетяна Олександрівна, ведення особистого селянського господарства «Липовеньке». Музюк Ігор Петрович, індивідуальне садівництво «Липовеньке». Повознюк Іван Петрович, індивідуальне садівництво «Село Сухий та Шлик». Повернюк Іван Петрович, ведення особистого селянського господарства «Сухий та Шлик».
Поведучи для Петрівна, будівництво обслуговування жилого будинку з подвиском будівництву у Сукій Ташлик. Увезюк Валентина Анатолійовна, ведення особистого селянського господарства Сукій Ташлик. Рюкіни Володимир Юрійович, ведення особистого селянського господарства Сукій Ташлик. Все, у цьому рішенні все. Повні питання. Ну, а там не йдеться про 50 гектар якихось там, ви цифри не називали. Гараж, город. Там все время для ведення селянського господарства, для ведення селянського... Город. Все, поняв. Те, що стосується 1-2 гектар, зачитується віддельно. Ясно. Це затвердження, проєкт про надання раніше розглядати. Яке це питання входить? 13. 120 уключно. А ну. Та ні, тут є припинення права. Ні, це перше одне питання. Це одне питання. Відноситься до якщо вашого по списку, то по 13. По 13. Комісії питання мав, бо є питання даного рішення. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Далі. Про затвердження технічних документацій і зібрусів щодо встановлення меж земельних ділянок. Поверх Станіслав Олексійович, обслуговування житлового будинку, господарський будинок послуг Пушкове. Маховська Галина Васильівна, обслуговування жилого будинку Капітанка. Маховська Галина Васильівна, ведення особистого селянського господарства Город Капітанка. Мізюк Ігор Петрович, для ведення будівництва, для обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд Липовентя. Повознюк Іван Петрович, будівництво обслуговування житлового будинку, Сукій Ташлик. Все, по затвердженню технічних документацій, все. Прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримується. Дякую. Про припинення права користування земельною ділянкою громадянки Василенко. Громадянина Василенка Володимира Тимофійовича. Припинити право користування у зв'язку з добровільною відмовою від права користування земельної ділянки орієнтовною площею 0,25 га для ведення особистого селянського господарства, яка розташована в межах села Кочтаски. Відмова. Сам відмова. Прошу голосувати. Хто за? 15. 15. Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення одноголосно прийнято. 16, так буде така не розглядати. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність. Кобернюк Лариса Валентинівна для будівництва та обслуговування житлового будинку господарських будівель та споруд площею 0,25 га село Капітанка. Березницький Микола Миколаївич. Для будівництва та обслуговування житлового будинку господарських споруд орієнтовна площа 0,25 га, село Люшнювате. Луценко Тетяна Володимирівна. Для обслуговування жилого будинку господарських будівель та споруд площа 0,25 га та для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею 1 гектар із земель комунальної власності, село Сухий Ташлик. Берловський Олександр Дмитрович для будівництва індивідуального гаража орієнтовною площею 1 сота Побузьке. Войченко Валерій Йосипович для будівництва індивідуального гаража орієнтовною площею 1 сота Побузьке. Рибачок Володимир Анатолійович, інвалід першої групи для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею 2 гектари Сукій Ташлик за межами села Сукій Ташлик. Любченко Олег Олександрович для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею 0,52. Аленько Роман Олександрович, учасник бойових дій, для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею 1,8 гектар за межами села Лішнювати. Кравченко Сергій Вікторович, учасник бойових дій, для ведення особистого селянського господарства 1,8 гектара село Лішнювати. Флань Світлана Олександрівна, освіта, для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею 1,82 село Люшнювати. Це земельна ділянка, був масив, де розділено по 1,8 гектара пільговим категоріям. Будулак Вікторія Володимирівна,
представник дитини-інваліда для ведення особистого селянського господарства 1,8 гектар за межами села Рішнівати. Фоміна Єлизавета Володимирівна, інвалід дитинства для ведення особистого селянського господарства площею 0,73 га. Село Сухий Ташлик. Бричевський Сергій Віталійович для ведення особистого селянського господарства площею 1,49 га. Жирний Леонід Артемович для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель та споруд та індивідуального садівництва Сухий Ташлик. Все. Жирного 0,25 житловий будинок і 12 садівництв. Так, а там я не зрозумів, там повинно було війти ще одне питання про Кравченку Сергію. Я зачитала. Це одна земельна ділянка одним масивом розділили на 4 громадян пільгової категорії, яким вийшло по 1,8 гектар, Кравченко туди війшов. Все, головне поки місць. Це точно? Так. Я вибачаю, я там заяву писав про конфлікт інтересів. Про ну, з приводу себе можна голосувати, а за остальних надо. Шановні депутати, які будуть питання? Земельна комісія розглядала? Питання є? Сергій Сергійович. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякуємо, рішення. Він сказав, за остальні голосувати. Про надання земельних ділянок у власність громадянці Пастушенко Наталії Васильівні. Передати у власність земельну ділянку загальною площею 0,25 га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за рахунок земель житлової та громадської забудови згідно витягу село Капітанка, вулиця Миру, 329. Це один. Прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався. Дуже дякую, рішення прийнято. Про надання земельної ділянки у власність громадянину Гаврикову Миколі Володимировичу. Передати у власність земельну ділянку загальної площі 0,059 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд СНТ Побузьке, вулиця Автомобілістів, 11. Прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався. Дуже дякую, рішення прийнято. Чого я не питаю, чи є питання, тому що комісія земельна всі питання розглянула одноразово. А потім питання рішалося. Яке питання? А йдіть. Перенесемо рішення сесії на наступний раз. За місто. Про надання дозволу на передачу орендованої земельної ділянки в суборенду. Надати дозвіл ФОП Ремезовій Олені Володимирівні на передачу орендованої земельної ділянки згідно укладеного договору оренди землі СНТ Побузьке, вулиця Першотравнева, суборенду Дуці Олені Віталіївні. Це ларьок, торговий ларьок, земельна комісія розглядала, згідно договору оренди, умови договору оренди не змінюються. На срок дії оренди. Так, на срок дії оренди. Прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався. Дуже дякую, рішення прийнято. Про припинення права постійного користування земельної ділянки. Припинити приватному акціонерному товариству «Вторинні ресурси» право постійного користування земельної ділянки загальної площі 1-2 гектари, надані для обслуговування експлуатації будівель та споруд Побузької дільницею ПАТ «Вторинні ресурси», яка розташована СНТ Побузька, вулиця Промислова, 1, у зв'язку з продажем об'єкту нерухомого майна нежитлової будівлі, розташованого на даній земельній ділянці. Прошу голосувати. Хто це? Це припинення права постійного користування. Кому? Вторинні ресурси. Це Чермен, так? Там, де просто міняється. Це така. Які ще питання? Так. Згідно їхньої заяви, чи як воно? Дивіться, вони продали майно. Згідно продажу майна нежитлової будівлі, розташованого на даній земельній ділянці, припиняється рішення право постійного користування і потім буде надання в оренду тому, хто купив. Тому, хто купив, так. Це не аукціон? Ні.
Вони власні були. Будинок продали, а землю не можуть. Прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Про відмову у наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва індивідуального гаража. Відмовити громадянину Огієнку Євгенію Миколаєвичу в наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовної площі 1 сота для будівництва індивідуального гаража у зв'язку з тим, що згідно витягу з місту будівної документації на дану земельну ділянку встановлено обмеження у її використанні, а саме наміри використання земельної ділянки не відповідають генеральному плану населеного пункту село Капітанка. Пояснюю, що ця земельна ділянка у генеральному плані зазначена як житлова забудова. Гаражне будівництво там не дозволяється. Це в якому районі? Це тут, де лежить біля хлібзавода. Так там вже гаражі фактично. Вони ж діють. Правильно, оформити він її не може. Вже коли ми змінимо генеральний план, тоді він її зможе оформити. Добре, це є гаражі, не може. Поки ми знаємо. Тобто громадяни хай не переживають, гаражі залишаться, але відстрочуємо. А скільки коштів треба на генеральний план? На зміну генплану? Так. Ну, я ще не готовий вам сказати. Добре, я це не працюю. Щоб змінити? Так. А не мала сума. Ну, це стосується всієї громади, то... Це там і Тимура гаража, так? Десь його цінувалися, тут уже вам Тимура. Та то не ті, не ті. Шановні депутати, ми говоримо за отакі гаражі, а Тимура отут гаражі, то він його орендує. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, що в цьому годі прийдеться. Згідно коментаря, шляхом підписання трьохсторонньої додаткової угоди до договору оренди землі від 5.03.2007 року. Надати згоду ТОВ «Укртауер» на заміну сторони орендаря за договором оренди землі від 5.03.2007 року, укладеного між Голованівською районною державною адміністрацією та ТОВ «Лайфсел» щодо земельної ділянки загальною площею 0,12 га, яка знаходиться за межами СМТ «Побузьке» Голованівського району, та внести зміни до пункту 15 договору та викласти його в наступній редакції. Пункт 15. Земельна ділянка передається в оренду для експлуатації споруди електрозв'язку, вежі. Замінити пункт 16 договору та викласти його в наступній редакції для розміщення та експлуатації інших технічних засобів зв'язку. Це вишка, так? Так, це вишка. Да, вишка. Є питання? Немає. Прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Дуже дякую. Про відмову надані дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Відмовити громадянину Золотницькому Сергію Ігоровичу у наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування об'єкту торгівлі «Варьов» площі 1 сота у зв'язку з тим, що до заяви не додано право власності на нерухоме майно, що перебуває у власності, що передбаченою статтею 134 Земельного кодексу України, частиною 1 статті 134, земельні ділянки комунальної власності або права на оренда підлягають продажу окремими лотами на конкурентних засадах земельних торгах, крім випадків, встановлених частиною 2 цієї статті. Це Ларьов, це, я просто перенести. Правильно? Ну, перенести його так і так треба, але... Вони хотіли... Хотят, щоб воно було... Власність, так, да, але там або оренда, або опція. А чого перенести, що він там? Ні, ну, вони хотіли, щоб воно було... власність. Своє, так. Да. Чи з першого дня тільки установки, які... Згідно закону ми не маємо... На законних підставах хотят просто вони стояти. А на опціон, то нам треба кошти великі, то є, щоб провести опціон. Так, рахунок, так, це так, так, це опціон, так. Кошти немає, і ми там можемо. Так. За. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримує? Дуже дякую, рішення прийнято.
про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ «Масстройгрупп». Надати дозвіл ТОВ «Масстройгрупп» на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею 0,21 гектар 20,59 сотень для розміщення та експлуатації основних підсобних і допомогних будівель і споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості за адресою Кіровоградська область, СНТ Побузьке, вулиця Промислова, 1. Та замовити, зобов'язати директора ТОВ «Масстройгрупп» замовити виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду з організацією, яка має відповідний дозвіл, ліцензію на виготовлення цих робіт. Це та земельна ділянка, вторинні ресурси, ТОВ «Масстройгрупп» викупили, тепер вони зобов'язані вкласти договір оренди на дану земельну ділянку. А що це за землі? Чермет. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Тепер я приступлю до того, до тих питань, які цікавлять громадян з приводу ProZorro. Було одне питання в мене з приводу ProZorro. Як так получилося, що в ProZorro висять дві проклади. Ну, на самом деле цих проклад висить 5. По різних статтях. Я вам розкажу. Значить, починаємо з вашого. Це було питання по 47 тисяч. Зараз скажу вам. Особливо цікавить, хочу дати відповідь на те питання, коли як так почать Сергій. Ігор Сергійович запитує, як так вийшло, що я проробляв цю всю документацію, а тут 43 тисячі вкрали. Ну, я даю відповідь просто на це питання. Значить, звіт про виконання договору про закупівлю. Послуги виготовлення флаштоків. Одна послуга. 43-650. Причина розірвання договору. Помилки при публікації договору, невірно вказано назву предмета закупівлі. Це все опубліковують, помилку зробили закупчиці. Коротше, оформлена помилка, оформлена документація. Ось повний звіт. ProZorro. На жаль, я вже дзвонив до представників, які ведуть мій ключ особистий. Да? На жаль, крім мене, бачите, внизу помилка при публікації договору. Невірно вказана назва предмету, закупівля не відбулася. Такого не можете побачити ви. Але питання ці повинні звучати постійно. Щоб не було, що 43 тисячі флагшток і три ями викупити забетонірувати, теж стоїть 43 тисячі. Яка вища сума вийшла флагштоку? 43-650. Це з установкою, з транспортіровкою всі три флагштоки. Комерційна пропозиція є. Було про комерційну пропозицію, розглядали депутати. Я думаю, Григорій Віталійович дивився. Там була пропозиція 9 метрів і 6. Запропоновано було, щоб не сильно зависоко було, вирішили 6-метрові флагштоки. Я підтримав, ми їх замовили і оплатили до Дня Незалежності. Таке якби питання чи пропозиція, флагштоки, три, опять же гроші з бюджету, правильно? Так. Може є якісь більш надальні потребності для громади? Це вже зроблено. Дивіться, я далі хочу продовжити, щоб може якось з депутатами звітуватися, з громадою. Так. Що три флаштоки в Побужі, то давайте вже кругом по флаштоку. Побужя, Капітанка, Липовенька, Лішнівата, Сухита, Шлихпушкова, правильно? Чи Побужя поставили 46 бюджету, а весело відбирали. Ні, все правильно. Чому три люди? Може є якісь більш загальні, а вони є, всі це знають. Може туди очі кошти, успіємо не поставити фотозони, флагштоки і все інше. У нас кругом не вистачає, і ми строїмо якісь фотозони, незненужні, на даному етапі об'єкти. Фотозону 70% бюджету взяв на себе повноваження комбінат. Слава Богу, що він взагалі... З флаштоків. Це була там, ну скажімо, не заставляли, але рекомендація Офісу Президента до 30-ї річниці Дня Незалежності поставити в центрі громади. В селах також будуть
за вашим вирішенням. Хай буде по одному, не буде по три, якщо вважаєте. Але вирішили тоді. Ну я, якщо чесно, можливо, не з сіма, ну Ігор Сергійович, Кого Мардашов, всі, я дивився, що всі їздять, бачу, що робиться, і знали, що це має бути. Це після Нового року цей проєкт. Допустим, я не бачу. Діло не в тому, це можна виносити на обговорювання, і не всі, всі разом це рішення виносити. Так чи ні, бо є багато... Ми багато вислухали за ці каштани. Рішення не було. Це чисто ванна. Боже, воно буде хорошо, все, слава Богу, що дежбіля літо буде. Ми за що хочемо пропонувати, щоб такі якісь зміни... Питання вирішувалися попередньо. Так, обговорювати на це. Ні, дивіться, може? За каштан? Ні, за штоки. Ми ж не можемо оплатити без вашого рішення. Я ж комерційну пропозицію вам всім виносив. Ну, треба їх обговорювати, щоб воно було видно і людям, і вони чують, бо... Ну, так само за сесію і все стане, що захтів голова, спиляв, ніхто, люди нам задають питання, чому, що, то нам не спиляв від різних. Дивіться, ну, на каштані вас обрав. На каштані не обговорюємо. Тому що я задав питання на сесії. Це особ бюджетні кошти. Ви сказали, спонсорська допомога. Каштани вже обросли. Йому повезло, що дощі пішли і сьогодні. Якби не пішли дощі, в мене для цього є вся техніка, щоб їй були. Вийшли мені на любевні прохання. Я в тому рішення, що було обговорювання, участіє і депутата, і громади. Це не було. Ви абсолютно праві. Ось з цього моменту, раз пішла така дискусія, будемо обговорити кожну... Все навіть зараз... Дивіться, ну зараз питання, ми будуємо парк Кошти чи не будуємо? Зараз я задаю вам питання. Парк такий самий, що був з деревами, озелені. Пуще, я вже були громадські обговорення з людьми. Ніхто не проти, щоб були, звісно, ми всі за. Чи ми спроможні це робити? На якому уровні? Пушково, якщо зробили 100 метрів дороги по Бужі, то хоча б 10 метрів робити це все. Бужі зробили безкоштовно. Питання по дорогам на сьогоднішній день в нашій громаді стоїть гостро. Але хочу вам, шановні депутати, довести до відома, що у Лішніватій, у Пушково, у Липовеньках жодна дорога не перебуває на балансі. Якщо ми маємо виділяти бюджетні кошти, на що ми маємо їх виділяти? На ремонт яких доріг? Які не існують? На добробут людям в селах. Якщо ви живете в квартирі, то ви ж під'їзд теж прибирали. Для того, що виділити кошти, без питань, дороги – це саме перше, що повинно робитися в громаді. Для того, щоб їх взяти на баланс, нам потрібно створити інвентаризаційну комісію, в яку ви будете входити, об'їхати кожну вулицю, обміряти і написати балансову вартість. Їхню зношеність. Оце ми будемо цим займатися. Щоб в 2022 році ми подали на державний бюджет, на умовах співфінансування, щоб нам допомогли з ремонтом доріг комунальної власності. В 2022 році? Так. Да. Ну це ще треба зробити інвентаризацію, плюс замовити проєктну кошторисну документацію на ремонт цих доріг. А потім виділяти кошти. Дивіться, ну все. Так і оці теж у нас не на балансі. Ні, я вам не йде. Я сказала села, в яких немає доріг на балансі. А про Побузьке, про цю яму ось впереді селищної ради. Що латалося в Побузькому, це латалося безкоштовно. Непонятно. Лататися по селах в капітанки також це було з фінансування. Чого ж не планується, якщо цю сторону полатали, а та сторона б лишилася в домах? А приїдьте ото з трансформатора до ставка з тої сторони. Їздите? Дивіться, я місце по Шанхаю там. Я місце по Шанхаю. Але штові кошти по сухому ташліку 400 тисяч не було його власних коштів. Тобто Сухоташлицької 50 тисяч. Сухоташлицької сільської ради. 60 гривень
перекинули на сесії для першого боку. 350 тисяч гривень. Вони вже використали, як представники Субота? Поїхали. Використали ці кошти? Ні, не використали. Ну, а коли ми їх? За місяць вже ми їх не використали. Будь дружні. Над цим працюю. Це саме передові їх використати треба в сухому ташмаку потрібно, тому що то їхні кошти. Без питань, вони хочуть зробити дорогу. Але так як вони передали нам по інвентаризаційним актам передачі доріг, вони просто написали дорога. Казна не пропустить, нам треба вказувати вулиці і протяжність. Це вже треба потрібно робити, тому що зараз потрібно. Погодні умови і гроші пропадуть. Ну, так, бачу, це неправильно та й неправильно, та й все. Заводити їх, допомагати, робити їм, якщо ви знаєте. Да, у нас є заступник, який займається інфраструктурою. Ото заступник, а сюди де він? Сесія йде, де заступник? В даний час від мене поїхав вітати МЧСник, тому що я не можу. За ваше зручення. Можливо, і так, скажемо. Ну я ж не поїду до сесії. Так, дивіться, по дорогам, так, ситуація кричуща, і це все правильно, що ви зараз задаєте питання. Ну, ми над цим працюємо. Так, я буду просити зараз благодійну допомогу полатати ті місця, де ми можемо. Зараз ми боремося за ще одну дорогу. Це починаючи від Капітанки Липовеньки аж до Пушкова, де автобус шкільний ходить, на умовах співфінансування 50 на 50. Півмільйона ми повинні будемо дати з місцевого бюджету, півмільйона дає область, здається, так? На, ця дорога є обласною, вона стоїть на балансі області. Ця дорога, так, да, вона кричуща, тому що туди везуть насамперед дітей. Здійснюють підвіз. Так як розказує облавтодор, так як нам розказує райавтодор, це 1 мільйон. Я працювала 5 років з дорогами в районі, там вона не 1 мільйон. Якщо ми запросимо сюди представника, нехай вони нам розкажуть конструктив ремонту дороги. Тому що якщо піде експлуатаційка, де гарантія того, що вона весною не розтане, ця дорога. І ми ввалимо кошти. Ви уточніть, ця дорога з траси йде на Липовеньку? Ні, ми ж село. Липовеньку на Пушку. Це верху, верху. Липовеньку на Пушку, де автобус. Де його? Ну, де кар'єр? Ми на тій сесії приймали, є в нас на наступних сесіях. Ця дорога йде, яка на нашому балансі, від Бурковка, від траси до них, до низу, до села. А оті дороги, що ви кажете, між Пушкою і Липовеньки, вони не є на балансі селищної ради, як ми можемо бути. Хто дає кошти? Держава дає 500 тисяч на умовах співфінансування, мільйон. На умовах співфінансування 500 тисяч держава, 500 тисяч місцевий бюджет. Все. Ну для того, щоб виділити ці кошти, я доношу до вас, депутати, до вашого відома, нам потрібно бачити проект на цю дорогу. Там їдуть діти. Все. Ну дивіться, на наступну сесію, я думаю, ми запросимо представника рідних, щоб трохи пояснив, як іде, відбувається їхній латочний ремонт і що за цією сумою повинно бути. На експлуатаційне утримання доріг, якщо вони ремонтують, гарантії ніхто не дає. Ну, тому і вирішення питання повинно бути таким. Або ми її робимо, півмільйона виділяємо, або ми не робимо, півмільйона не виділяємо, а із готалі проєктно-кошторисну документацію тільки тоді заводимо державні бюджетні кошти. Да. На наступний рік на дороги місцевого значення кошти держава буде виділяти. Нам вкрай треба швидко робити проєкт. Але для того, щоб їх писати, воно повинно бути стоять на балансі у нас. Оцю дорогу можна винести на 22-й рік на умовах те, що ми виготовимо проєктно-кошторисну документацію, що воно все буде законно. За наші кошти ми даємо субвенцію на область, виготовляємо проєкт. Ми будемо бачити, як вона буде ремонтуватися і скільки коштів. Ну там я бачила ту дорогу, ми їздили з вами тою дорогою, там не мільйон. Я вам зразу кажу. Там мінімум 10 мільйонів треба. Можна робити. Так, якщо качество робити, то це дуже дорого. Це по тій стороні, а по тій там все кричуще. Та тут візь є кричуще. Подивіться, де не кричуще.
по тій стороні їхати, як до бухгалтера нашого, коли його це не читали, вчора спитало. Та не за день, вони руками вбивали. Пане Купринюк, дорог нема. Я що їх прошу? Тому що люди, ще звертаються, відкриття активного парку, дуже хороша справа, потрібна, що ви її два рази відкривали. Теж молодці. Відкриті робили, без показуху на зміях. Но а можна я скажу, Валер? Я вибачаюся, да. Скажу, звісно, що зробити там травма небезпечна, просто необхідно, бо це плиточка, це прекрасно зроблено, хтось впаде там і все. Плюс остальні турніки, я просто буваю і на школьному турніку, і на турніку, де на стадіоні. Там Саша Безуженко вокруг там підтримує порядок, все добре, але де турніки, він же не може все заплатити. Там така пилюка, там не можна просто займатися. Це плюс то, що пилюка, і плюс, що опять же травма небезпечна. В школі турнік такі самі. Це перекладає, там дітки стрибають, є у них підхід до цього, з нього ржа сипиться. Конкретно, що це просто до якогось моменту дійде, що воно обірветься і буде просто, не дай Бог, що може стрибатися. Що звернули увагу, та не стільки це грошей, я думаю, що всі проголосують за, щоб його це все зробити, донести до ума. Бо це дуже відповідально. Красота одне, а не безпека дітей. Ні, та тут 100%, тут 100% тоді робили вже безпеку, і це не учили. Стосовно того сарказму відкриття. Ну, це ж так було, що сарказм. Я пояснюю. Ми відкривали на 23 серпня. Тиждень 15-го це ми не відкривали, а ми знайомили керівництво з нашим активним парком. Знайомили, там так і звучало. Чому так вийшло? Тому що напередодні 15-го там за тиждень нам приходить сообщення, звініть, будь ласка, повторіть. Відкриття – це департамент освіти. Відкриття – шикарне таке відкриття вашого парку. Я телефоную і кажу, скажіть мені, будь ласка. Треба третій шеф покладати фотографію. Я запитала, кажу, вам що, повторювати геть із батюшкою? Що це, кажу, ізвиніть за цирк. Ми відкрили парк, ми не можемо другий раз відкривати. Ми для людей його відкрили. І ми зробили як просто ознайомлення з локаціями, тому що захотіли приїхати заступник голови ОДА і народний депутат. Завтра треба буде ще раз і третій. Але ми це озвучували, ми ж в сценарії так і озвучували. Відкриття, знайомство з локаціями. Вони хотіли побачити, ми на 23 число не робили, ми не знайомились з локаціями. Дітки зробили свої там вправи 30 раз, там, хто присідав, хто віджимався, а вже на 15 знайомились з оцими, як там, Саша, воно правильно називається? Піар-кодами. Да, піар-кодами, от вони оце просили. Розумієте, тому... Можна, так? А я щось так зрозумів, як от в тому анекдоті. Робить хрестини, а тітка в Одесі. Робили хрестини, тітки не було. Тоді тітка приїжджає, яке повторить, бо я не бачила. Ну, із-за того, що ми відкрили перші в районі, президент зобов'язав. Перші в районі. Благовіщенське на три. Один день з нами відкривали. Ось депутат звідси поїхав Улянов. Ні, розумієте, потрібно було дати чітку вказівку. Якщо ви зробили ці активні парки, не відкривайте, поки ми вам не дамо там якісь... Ми на 23-й, у нас було це зроблено, ми його відкрили. Ми хотіли для діток відкрили, да. Щоб представити а це вже не так. Потім справа в тому, це ми багато акцентів внімання навіть. Це факт то, що так, да, що відкрили, але я... Ну, воно, так. Більше було небезпеки. Ну, чому ми там, чому ми на 15-й поклали, мати ви бачили? Ми будемо ще раз відкрити, бо вже... Уже прорезинили. Дивіться, воно закривається зараз само собою. Після того зауваження, яке було написане, воно в резинах, ця вже в розробці. Єдине, що зараз будемо розцінювати цю позицію... Критика мотивує керівництво до праці, правильно? Ну, я її не сильно читаю, ну, в принципі... Я її озвучую, чому читаю. Ні, та тут це все нормально. Я усього просто мав за один з цих парк. Дійсно, зараз в школі, там турніку тому відколи школа, і з нього сипеться іржа. Можна дати коментар до цієї вашого зауваження? Так, до початку навчального процесу складається комісія, яка здійснює акти перевірки готовності школи. На сьогоднішній день це чітко звучало в департаменті освіти. Наш заклад, Побузький ліцей, по пожежній безпеці
пробірку не перейшов, оскільки не всі норми дотримані. Сподіваємося, до кінця цього місяця акти нам пожежна служба підпише. Виникає в такому питанні, як далі існувати закладу. Але алгоритми дії передбачені. Після усунення буде підпис. Сьогодні ми працюємо в таких умовах. Далі, стосовно турніків. Також складається акт, де зазначається, таке-то приміщення, або, можливо, така-то споруда, непридатна для використання. У нас їх, окрім перекладини, ще є аварійна стіна. Вже двічі було написано адміністрацією закладу про те, що потребуємо ремонту. Очікуємо, внесемо в бюджет і будемо усувати оці всі недоліки. На сьогоднішній день діти не користуються тою перекладиною і біля огорожі, де написано «небезпечно», не проводяться заходи. А якщо проводяться… Стадіони. Да. Так що під контролем це є. А стіна є робоча, яка це? А де дорожка? Це після капітального ремонту стіна? Ні, ні, ні. Ні, там вона. Це постійна площадка. Як замалітного дому, там є стіна, оця частина. Біля стіна. На стадіоні там написано, типу, небезпечно, щось таке. Тому діти не знаходяться на цій території. Розумію. Ірина Петрівна, це тільки це... Ну, по зданню теж там. Це тільки зауваження по ліцею чи по всій філії? По всій філії, вона не має протипожежного захисту. Руками не робили. Дуже розпочався. І громоотводи добре. Немає. Це все буде протипожежні заходи. Загальному по... По всій філії. Так, дивіться, в мене зараз... Подивіться, ви по фотостопу ще питання? У мене ще п'ять, я хочу доповісти, потім буде питання. Так, дивіться, ще таке саме питання. 25400, топографічна зйомка земельної ділянки. Причина розірвання договору не вірно вказаний квест. Тобто цей договор не оплачений, розірваний, перероблений документ і заплачений одноразово 22 400. Так само і заплачував, не зрозумів, заплачував один раз. Один раз, один раз. Ну, це є дуже. Звісно, є. Значить, ось о, там воно три рази топографічна зйомка, ще раз прошу, зміна дати договору. Зміна дати договору також невірний договор. Також 22400 не заплачено з нашого бюджету. Дорожні знаки 45 штук, 28883 гривні. Невірно вказаний код товару. Оплата пройшла раз, а документи перероблялися три рази. За другий раз розірвати в зв'язку з невірно вказаним кодом товару. Тобто за державні кошти ми можемо купити тільки в офіційних, з ліцензіями, з звірними документами для того, щоб у нас не були захищені як від прокуратури, так і не. Те, що ми подаємо платежі, нас чітко перевіряє державне казначейство, яке не пропустить навіть гривні, тому що завтра тут буде прокуратура. Тому отаких у нас 6 висить прозор, але розуміння, що розумієте, я вам доводжу вашу відомо, що платіж був одноразово вийшов. Хто цим займається? Хто должен їх повилучати від теорії? О, немає, я хотів. Не ви, а ну там хтось є, якась людина, хто цим займається? Дивіться, я ж дзвонив оператору, який займається непосередньо моїм ключом. Задав питання, чому, якщо невірно зустріли документ, ми не можемо його знести з порядку? Ну так, так. Люди нервують. Представте, зараз, добре, що флашток два рази світився, а якщо 10 разів? Так за це йдеться мова. Це було півмільйона, думали, що ну, да, да. А зняти ми не можемо. Це, скажімо так, сітєва документація, яка висить. Ну там же ж є якийсь модератор, який цим займається. Писати йому заяву, зніміть. Ні, я передивився по Прозоро, по других сільських радах, у них півтора мільярда. Так можна заплатити, удалити, заплатили, удалили, ніякої інформації немає. Тому то й справа, що ми можемо заплатити два рази, а потім раз удаліть одне. Одне удалили, друге удалили, а так грошей немає. Ну да, допомога, що ви не можете це бачити. Конечно. Задавайте такі питання, що в мене всі документи, що це. Ще які будуть питання про сесію? Може директор вам сказати? Генеральний директор Рапсодії Якубовський Микола Петрович, всі до нього питання. Дивіться, йде процес перепродажі. Перепродажі, зараз і рапсодія вирішується.
Я не буду вирішувати. Ні, я думаю, що в інтересах прийняти сімочку, вони швидше запустити процес. Уже інженери, сварщики, слюсаря працюють на даному об'єкті. Вони прийшли перевірку. Ну, я не можу вам сказати. Ну, ви розумієте, це трохи не знаю. Які питання? Давайте. Ми, в нас вопрос, як комунальне підприємство, по мусору, по вивезенню сміття. Дивіться, нас тариф не відповідає, вам зараз Балкер красиво все розкаже. Я звернувся до санаторію, мені сказали винести все на сесію, на обговорення, щоб депутати, які на округах доводили, чи що ми будемо рішати, чи альтернативні якісь дофінансування звідкись брати. Ну це попередньо, бо ці тарифи, їхні нами підняти тариф, повинен бути опублікований в засобах масової інформації. Ми просто вас ознайомлюємо, щоб ви ознайомили, щоб ви знали, щоб ви розказували, все. Тому я сказала, винесіть депутата на обговорення. Спочатку для того, щоб сформувати тариф, ми повинні вичислити кількість населення, на кількість населення, яке вивозиться сміття. Тобто в нас і цей кількість населення, ми затверджуємо не кількість населення, а з кількості населення в нас йде об'єм мусора на чоловіка. Для того, щоб об'єм мусора узнати, кількість населення. У нас затверджено на кількість населення 0,12 кубічних метрів на людину. На даний час, сьогодні навіть прозвучала кількість проживаючих 4200 з копійками. 5200. Це статистичні дані. Статистичні. Але ми статистичні 4955 було у нас статистичних даних. На даний час кожного дня буквально люди приходять, у нас приносять заяви, які, що ми не проживаємо. На даний час у нас статистично 4200, грубо говоря, людей, які сплачують. Тобто, повинні сплачувати. Тобто разницю ми бачимо 800 чоловік. Це раз. По-друге, у нас в прошлому році ми затверджували сміття. В прошлому році у нас був зовсім інший тариф від нашого перевозчика мусора. Зараз в цьому році, в 21-му, знов збільшився, але ми тариф не збільшували. І також у нас збільшилась заробітна плата. Тариф ми не збільшували. На даний час ми бачимо, що ми не справляємося. ПФК нам виділяло в прошлому році 50 тисяч, на даний час виділяють тільки 35 тисяч в місяць. Ну, бо тому що це я обрізав, а не ПФК. Ну, ми кажемо, констатуємо факти. Хто обрізав, то що нам заходить. 35 тисяч. Та люди повинні платити, так? Ну, на даний час ми не справляємося, в нас не вистачає сплачувати. За те, що не платить, будемо платити ті, хто платить, чи що? Ні. Тариф не відповідає ринковій стоїмості. Ринковій стоїмості. Просто люди виїжджають з селища, вони приходять і пишуть лист. Ми оце дивіться, розрахунки калькуляцію на тарифи. Будь ласка, розтайте від депутата. Не всіх, ми на комісії тільки. Ми 4 чоловіки. На 4 людини розпочатали. Це моє п'яте, щоб я могла. Передайте всі просто. Квартири здаються, бабка прийшла, написала, що ніхто не проживає, а там командировочних 20 чоловік живе. Їх нема. Дивіться. Дивіться, відкрийте ззаді. Скільки у вас неплательщиків із усього? У нас з усього в середньому 50-100 чоловік. Не сплачують. Як ви з ними боретеся? Кожен місяць вони обзвонюють. Довги в основному ростуть в тих квартирах, де от людина є, але її нема. Вони от квартири закриті, документів ніяких нема. Вони або в Польщах, або де знаходяться. Ну квартири, діло в тому, що здаються. Командіровочні живуть. Прописано, що тільки береться з прописаної людини, не з проживаючої людини, тільки з прописаної людини береться сміття. А є заява тієї людини, яка працює за кордоном, що вона виїхала і не проживає тимчасово? Так, от такі є.
таких багато. Але там є люди проживають. Є комісія, є, так, створюйте комісію, йдіть запитати, купіть речі, ніяк. Як зайти в квартиру і пересчитати, хто там? Міліцію не пускають. Саша, не в ту діло. Є комісія, прийшли, квартира жила. В квартирі хтось живе, хтось є. Як ти поймеш, що вона жила? Конечно, не буду. А вам не кажется, что мы шукаем не там решение, где оно должно быть? Колись мы вирішували створити полігон, виділити землю десь під сміття. Може стоїть копати в цьому напрямку, а не вивозити десь в Первомайськ, Кривне, сюди. Зараз вже полігон відкрити не можна по закону, тому що його тільки перерабатуючи лінію або сортіровувати за це. Все, перерабатуючи лінію земельну ділянку виділи 22-400 тобі. Ми ж проголосували, виготовляється. Знову року це рівно. Тому що люба перерабатуюча лінія, в неї залишається 15-20% мусора, який десь рівно треба буде дівати. Дивіться, за цим питанням є люди, які хочуть розмовляти з цього приводу. Олександр Дмитро, ти ж сам знаєш, що хочуть забирати в нас... Та я в курсі, ну доки ця лінія ще построїться, ми будемо в такій... Ви ж кожен день не спілкуєтеся з музикою чи з окунів цим перевозчиком. А він мені зачем? Ні, я не спілкуюся. Ти раз більше не ходить. Так, от іменно в тому, що... Він мені ось надав розрахунок свій свіжий, я попросив на електронку стіну, яка буде ціна в нього буде на після нового року. Після нового року. 50 гривень на кубічний метр він піднімає з маху отак і все. А вони нас в тарифах ніде нічого не заложили. Олександр Дмитро, якщо я вам повертаю суто комбінату, піду вам повернути, де сплата, як було раніше 60. Це ситуацію вашу вирішує? Воно вирівнює. Все, я ж не кажу це підняти. Ми ж чогось зібралися, що або обговорити, на людей це кидати теж не треба, тому що там зразу вилітає. В рази. Якщо ми норми змінимо, так само воно ціна підніметься. Ілі норми, ілі ми ціну змінимо, воно... Ви депутатам розказуєте, ви не мені розказуєте. Саша із бухгалтером довели ситуацію так. Ну, я постараюсь, звісно, її зараз вирівняти. Сьогодні на засіданні озвучу це питання. Оте, що ви врізали, коли... Так, дивіться. Ну, по-перше, я врізав чого? Я не можу закапувати. Я врізав тільки з тою мотивацією, що врізав, щоб ці кошти, які залишаються, вкладати в садочки, в школи, куди ми їх вкладаємо. То бачите, що вирізла ситуація, так? Ну, то якщо вирізла ситуація, тепер ми будемо це переглядати. Я хіба прошу? Я обрізав, подивитися, чи витягне комунальне підприємство. Воно, комунальне підприємство, в даний час не витягує ситуацію. В даний час, в шостому місці, піднімати тарифи населенню, це ж не правильно. Зміни міністерство ввело зміни в галузеву угоду, де в нас заробітна плата виросла, фонд заробітної плати, зразу вже на 300 тисяч. Тобто, не піднімаючи тарифів, кожен раз розростає мінімалка. Ми скільки зможемо, ми знаходимо інші способи якби, заробітку підприємства. Десь якісь вивози от, сміття, ми їх не просто ми, створили, обрахували, скільки нам це буде коштувати. Спорт в оренду теж, ну, якби, це віддільний заробіток. Доходи. Да, додаткові доходи до підприємства. Ну, все зрозуміло, тому я буду просити... Благодійний фонд все-таки залишити, щоб людей не чекнули. Ми просимо ваше підприємство до прийняття бюджету також скласти фінансовий план підприємства на 22 рік. Щоб ми бачили, депутати бачили всю вашу господарську діяльність. Це правильно. Це буде. Дякую. Так, які будуть до мене питання по сесії? Якщо питань нема, 21-ту сесію вважати.